Вітаю вас. Сьогодні, як для мене, з однієї сторони, дуже позитивне відео, тому що сьогодні я повернула посилку, її не забрали. Це посилка з Інполіями. Відправлена вона була 7 числа, зараз вже 13. Цей весь час вона гуляла Україною. Ну, як гуляла? Вона 8 числа вже була на місці, але її пані не забрали. Потім само ж собою вона лишилась я. Чому я не знаю. Хоча я і списувала бонуси, щоб їй менше було платити. Ну і плюс я зараз покажу, що я туди напакувала. Посилка ця вартувала 200 гривень їй, ну, сам посадковий матеріал. Ну і плюс 50 гривень це новою поштою, доставка кілограмової посилки. Ось, ну, побачимо, як вони доїхали. Ну і складете враження про те, як я пакую і чи варто тримати так довго посилки. Так, ось тишки відліпила. 7.08 була відправлена. Повернули. Ось 11-го я подала заявку на повернення. І сьогодні 13-го вона приїхала. Так. Нагадую, 200 гривень. Так як пані сказала, що вона початківець, я початківців сильно люблю і тому намагаюся їм, ну, по-перше, в розмові якомога більше інформації дати. А по-друге, я часто їм вкладаю журнальчики. Ну, хто до мене заходив на сторінку журналів, знає їхню вартість. Продовжуємо. Рослини. От. Мікросінінгія. До речі, ще сьогодні вона до мене телефонувала, тому що я її заблокувала в месенджері і Фейсбуці. І з проханням повернути кошти за рослини. Ну, це рослина мікросінінгія тендітна. Хоча квіточки, як на диво, цілі. Нічого не сухе. Все живе. Так. Ну, зараз поки так розпакую, а потім все докладніше. Зламане з бутончиками. Це продавали як дітки. До того ж, на коробці немає ніяких знаків. Я зазвичай прошу у працівників нової пошти, в них є наліпки, крихке іде вверх. Ну, цей раз я поклала посилку, сказала і пішла. Не дочекалась, поки наліпили. Ну, попри те, все приїхало до своєї матусі. Це я зараз про себе. Ціле. Через нерви руки трішки труситься, але мені ще ніхто не писав, що мені моїх рослин не шкода. Саме тому, що шкода, я відразу зробила повернення. Через те, що вона прямо написала, що забирати їх вона не буде. Хоча до цього мені втирали, що не прийшло на відділення посилка, хоча на додатку воно світило, що посилка на відділенні лежить. Ну, типу, буває таке, що якщо дуже рано, там, 8 годину, вони сканують з машини, тоді відразу додаток пише, що посилка у відділенні. Але в місце, де видають, ну, клієнт сказала, туди ще не встигли занести. У мене то тут недалеко до нової пошти. І в мене було таке декілька разів, що вони машину вигружають, а ще мою коробку не занесли. Ну, там 10 хвилин постояла, почекала і все. І я отримала все. Трішки його потрусило, видно. Тому що, ну, бляха-муха, їхало скільки. Але шпажка, вона навіть і не висох субстрат. То. От такі от справи, коротше. Нічого. За повернення, за катання цієї посилки по Україні, я заплатила 92 гривні.
Ось так. Чи вартує воно того? Вирішуйте самі. Але чи вартує це моїх нервів, я не знаю. Тому, одним словом, я не знаю, як вираховувати людей, які несерйозно ставляться до посилок. Ну, добре. А на цьому все. Дякую за увагу, що вислухали. І буду їх пересаджувати. Цих точно пересаджу, будуть вони мені квітувати. А ці підуть далі в теплицю. Ну, а ці сама буду читати. Нікому не дам. Бувайте.